Дякую.
Thank you.
стрічка, нам буде стрічка. Ще один хлопчик, ні, іди так, поставай біля стрічка. Ось так, так поставай. Так, хлопчики. Ромочка, давай, запрошуй. Танюша, так, Танюша так само стоїть, нам буде того стрічка. Ось тут вона буде. Дивіться, що вам треба зробити. Ви повинні зав'язати фартушок у дівчинці. Ось так, зав'язати. Потім. Так зав'язали. Потім побігли, взяли хустиночку, зав'язали. А потім побігли, жили квіточку і привітали свою дівчину. Зрозуміли? Так. Так. А хто перший це зробить, побачимо. Так, ну давайте скажемо. Раз, два, три, вийшли! Thank you.
красти. Пожалуйста, ну, що ви? А чого ви? Маленькі діти вибираєтеся. Приклад показуєте хлопчиком, який. Так, слухайте завдання. Вам потрібно намалювати на допомогу свою дитину. Дитина тримає пузи. А ви берете фломастер, розмальовуєте, обличчя робите і зав'язуєте хустинку. А у кого краще, Оленка, получиться, дітки в наших скажуть. Так, ну що, діти, зрозуміли вам, зрозуміли все? Я вам задажу пузи. Аліна, виходь за свободу. Так, Аліна, є, є, хлопці вже торгаші. Так, я задажу пузи. Ну що, дітки кажуть? Раз! Два! Три! Три! Thank you.
лампочку намалювали, правда? Сьогодні діти на наше свято прийшли бабусі. Вони дуже-дуже люблять вас, песи. І кажуть, що бабусі найбільше люблять вас. Мула, знайдіть собі на світі. Мої бабусі люблять, я знаю, що там є її обличчя добре. Її ласкавиці замислися бабуся, засунуться на мить. І знов дали сміється ласковому мамі. Вночі трудиться бабуся, в неї я охоче працювати вчуся. Воді її старенькі, мити, підмітати. Я сама скоренько приберу кімнати. Ти мій безвичайно мовно прочу, а бабусі. А тепер давай ще. Ми нічого не зібрали, давай. Такий гарний біж, не біж. Зимою давай раз. Та на бриджі мій прочу. Плачем Петрусю. Петрусю, ще не мовно прочу, а кому? Бабусі. Дуже не спіши, не включай турбі, не дай. За прогни з катертиною вас, чому бабуся її просто напрасувала, ну і що? Треба поважати чужу працю, але ж бабуся не чужа. Ну що, дорогі бабусі?
завітати, та нас з мамами ще танцювати. Так, мами, будь ласка, приходьте, заходьте, дійде трошити. Мами на вас, значить, сестричку, сестричку. Будемо ставити на ній. Thank you.
Але ж дітки хочуть вам ще й вірші підготували прочитати вам вірші, які хочуть висловити свої почуття, любові, ніжності до вас. Так, будь ласка, дітки, Аліша, починайте. Приходь на середину і пограти розказуємо. Моя матуся – це струнка тополя, троянда пишна, світла, як весна, щороку проводжав мене до школи, благословляє мене навчання вона. Вміє швидко варити бабіно, торти смачні в духовці випікати. І я її маленьку країну любити буду і завжди шанувати. На вас усіх я сміливо дивлюся, не наче квіти квітнуть весняні, та найрідніші очі у матусі, що проїском усміхається мені. Моя мама добра, мила, лагідна, а ще й дбайлива. Все на світі знала вона і мені допомага. Привітайте всі її, моя мама Лілія. Дивлюся і не надивлюся, мав ластівка моя матуся, у клопотах вона щодини, і все для мене, для дитини. Готує вдома страви смачно, і вночі мені не лячно, бо знаю, мама поряд, як зіночка у неї погляд. Дякую вам велике за